Радіо UA Чикаго. Сьогодні з нами на зв'язку один з найвідоміших художників сучасності. Його роботи поширюють та рекомендують міністри, посли та президенти. Нікіта Тітов сьогодні з нами в ефірі Радіо UA Чикаго. Вітаю. Доброго ранку чи доброго дня. Всім привіт. Радий чути. Дякуємо, що доєдналися. Насправді, для нас велика честь з вами поспілкуватися. Поза як, ваші роботи тут є відомі. І більше того, цими вихідними ваша виставка буде відбуватися в Чикаго. Вже в цю неділю о 5-й годині в Чикаго Grand Gallery. Скажіть, будь ласка, це ваша перша виставка в Чикаго? Чи ви попередньо вже мали щось подібне? В Чикаго це виставка вперше, але саме ці роботи, частина цих робіт, вона вже з цього літа знаходиться на паркані навпроти посольства ворога в Вашингтоні. Саме ці роботи, які присвячені нашим військовим, військовим не професійним, а людям, які людям цивільних професій, які стали на захист нашої країни. І от саме ці роботи, вони в Сполучених Штатах вже не вперше. Тобто презентація була в Вашингтоні. Вони досі висять там на паркані, час від часу хтось намагається їх здирати, там, знищувати, але їх поповнюють, і вони там є. Ну, принаймні, останнє, що я чув, що вони все ще висять. Я вам скажу, минулого року, коли була річниця повномасштабного вторгнення, саме вашу роботу ми бачили на будівлі російського посольства, і це було приємно спостерігати. От, тому що в них підгоряє, а нам приємно. Скажіть, будь ласка, ваші роботи, ваші картини, я думаю, їх впізнають всі. І їх впізнають серед тисячі інших робіт, серед тисячі інших художників. І це, направду, відверто скажу, це є велике досягнення. То цей шлях віднайти себе в мистецтві і мистецтво в собі, він був яким? Він був довгим, тернистим? Як ви до цього прийшли? Насправді я ніколи не задавався якоюсь ціллю шукати себе як митця відомого. Все розпочиналося і насправді продовжується так само. Я всі свої роботи просто викладаю себе на сторінки в Фейсбуці. І це мій щоденник, який просто з часом стає, його читають набагато більше людей, ніж на початку. А саме роботи я почав створювати в 13-му ще році, це коли був початок Майдану. Я просто усвідомив для себе, що я дуже хочу якось висловитися, але я не знаходив саме відповідних слів, але міг це відобразити те, що я відчуваю. І саме плакати, і от подібне мистецтво таке лаконічне, мінімалістичне, воно дозволяє мені пояснювати дуже багато речей, які відбуваються саме внутрі мене, мої реакції, мої думки, якими я просто ділюся, а те, що воно стає настільки поширеним, то есть я навіть не задаюся цією думкою іноді дуже дивуюся, дізнаючись про те, хто і де цю роботу бачив чи використовував. От, тож це насправді просто мої думки, мої почуття, але особливо на даний час вони... я висловлюю майже ті самі речі, що і більшість людей, просто знаходжу для них відповідні образи. Тому, напевно, є такий відгук. Дуже різні емоції можна, направду, висловлювати через картини, через мистецтво. Хтось висловлює біль, сум, розпач, хтось навпаки, любов, тепло, щастя. У вас от які емоції переважають, коли ви створюєте свої картини, постери? Ви знаєте, з початку війни 14-го року і до повномасштабного наступу, завдяки нашим захисникам, завдяки тому, як відбувалися події на фронті, у мене було більше можливості малювати про щось таке, не тільки про війну, тобто про кохання, про якісь внутрішні стани. Але те, що відбувається зараз, будь-яка... Що б не відбувалося в моєму житті, я все одно якось розглядаю це скрізь ті події, які є в країні. Тобто я не можу відволіктися від цього повністю і поринути там якісь там мрії, там чи ще що там, чи навіть коли в моєму житті відбулося кохання, все одно, тобто я вже не можу там повністю віддатися цій
цим почуттям, так чи інакше, я розумів, в той час, коли відбуваються от навіть якісь там зміни в моєму власному житті. Тож все моє мистецтво, так чи інакше, воно все проходить скрізь ту реальність, яка зараз в Україні. Насправді війна дійсно є в кожному з нас. Зараз ми живемо війною, і без цього ніяк. Без цього ми не можемо себе назвати українцем. І це, напевно, ви кажете, є основним вектором вашої діяльності. Зараз все решта на паузі. Я правильно розумію? Все решта має на увазі любов. Нічого не на паузі. Просто я так само, я малюю те, чим я живу, і транслюю ті думки, які мені зараз. Просто це от такі думки. Тобто я просто продовжую так само жити і творити. Але от, ну, все, що я створюю, воно, от, на жаль, йде скрізь війну і скрізь ті думки, які кожен день, ну, від війни не можна ні думати про це, ні можна ні згадувати. Але це абсолютно все щиро, і, ну, це просто продовження. Тобто це життя, але життя в час війни. Тобто тут на паузі нічого не відбувається, бо у нас не буде другого життя. Ми живемо один раз, так що. Так, це правда. Я от натрапив на дуже цікавий допис, де ви себе описуєте як ватник, що перетворився на лютого патріота. Відкритий біполярщик, вредливий мінімаліст, сором'язливе хамло, вибачте. Це ваші були слова. А скажіть, будь ласка, як ви дійшли до таких висновків? Чому ви так себе презентуєте? Ну це, напевно, з інтерв'ю моєї подруги Уляни, так. Це її така подача мене. Це вона так мене описала. Ага, тому що пише, що ви себе описали, пише, що ви себе описуєте як, але, напевно, можливо... Це така все одно авторська інтерпретація, причому доволі близької подруги, яка дуже добре мене знає. І, ну, да, стосовно того, я просто доволі відкрита людина, і на якомусь етапі я зрозумів, що мені в цьому житті, слава Богу, нема чого приховувати. Тобто, от все, що в житті відбувалося, я можу про це спокійно розповідати. Більш того, деякі речі, про які я розповідаю, вони можуть бути для когось допоміжними, тому що, наприклад, мій досвід як людини з психічним розладом, а він багатьом, те, що я пишу, ну, він надає підтримку. І більш того, це взагалі зараз одна із таких важливих тем в моєму житті, тому що я стикаюсь з людьми, які повертаються з фронту, і я розумію їх проблеми, тобто наскільки я можу розуміти, бо я все-таки, ну, людина з розладом, але мій досвід, він цивільний. Тобто те, що бачили вони, те, що бачив я, ну, це дуже-дуже велика різниця. Але я все одно можу якось відчути, якось допомогти і розуміти трошки більше, просто з чим стикається людина. Стосовно там, дійсно, в 90-х роках я був там, ну, те, що зараз називається ватником, тоді просто це не було назви просто всьому цьому. От, але зі мною, власне, дуже сильні зміни почалися з 2004 року, коли я на власні очі побачив помаранчевий ще Майдан, от, людей, які там зібралися, і відчув просто ту силу, ту міць, яка є в українцях, і на яку я взагалі я не знав, що таке можливо, бо історія України на той момент такою, як вона є насправді, я просто вона була мені незнайома. Тож це було перше відкриття взагалі України і українців справжнє. І після цього почалися зміни, вони такі доволі болісні, але от к Майдану 13-14 року я вже підійшов людиною, вже, тобто я пішов туди свідомо, тобто це вже був мій вибір, я розумів, для чого я туди йду і з якими думками. Тобто люди змінюються, люди можуть змінюватись так при певних обставинах? Людина може змінюватися, якщо вона відкрита, це перше. А друге, це просто, якщо людина, все ж таки, ми стаємо молодше, його досвід наш, він може підказувати дуже багато речей. А ще людина може змінитися під впливом дуже страшних подій. Я дуже багато бачу, я в Харкові прожив багато років, і
Я знаю не один випадок людей, які, наприклад, до 24 лютого вони були від інших думок і дуже лояльні до Росії. А зараз я вам скажу, що навіть в Івано-Франківській області там, ну, треба ще пошукати таких патріотів, які от стали ті люди, які стикнулися просто, ну, віч-навіч з от тим, що витворяє Росія. І ті зміни, які в них відбулися, вони порою ці люди найлютіші взагалі такі і патріоти, і захисники країни. Чи могли би ви продовжити речення «Я вже ніколи не буду»? Те, ким ви були до, або те, що ви робили до, і те, що зараз є, я вже ніколи не буду. І що би ви хотіли сказати тут? Ну, я не буду казати якісь пафосні такі речі. Напевно, що я ніколи вже не буду дитиною. Напевно, це теж. А іноді я згадую і розумію, що це, ну, це був прекрасний період. Але, ну, десь внутрішньо мені би хотілося дивитися на світ так само, з такою зацікавленістю і з такою розширістю, і відкривати його щодня. Ну, тим не менш, ну, дитиною вже мені не буде. Який у вас зараз основний сенс життя, тобто мета всієї вашої творчості, що для вас є вашою особистою перемогою зараз у ваших картинах? Ну, ви знаєте, через певний досвід свого життя я проживаю просто кожен день окремо. Тобто кожен день просто для мене має дуже велике значення. І я просто намагаюся його якось заповнити якимось діями. Просто я зрозумів для себе, ну, я вірю в Бога, може, не так, як там не канонічно, але от, думаючи над тим, в чим же ми по образу і подобію такі, як творець, я зрозумів, що якраз от саме в цьому. Тобто, ну, творець створив світ, всесвіт, а ми можемо створювати все світ і всесвіт навколо себе. Тобто не такий глобальний, але просто от поруч. І я розумію, що щоб не відбувалося зараз в країні, я давно для себе, просто я не народився в Україні, але у мене в Україні народився син. І саме це був, він теж став дуже такою сильною зміною мого світогляду. Я просто зрозумів, що я як батько маю щось тут робити для того, щоб мій син жив в країні краще, ніж в той, яку я бачу. А тим більше я народився в Естонії, і у мене теж був вектор, я розумів, куди можна рухатись і в якому напрямку робити зміни. От. А зараз, на жаль, через цю війну, через непередбачувані події, ми не можемо планувати щось так конкретно, ну, принаймні я на своєму рівні. Але на своєму рівні я розумію, що я можу просто робити все, що я просто можу. І от це, ну, саме сенс і зміст того, що от відбувається зі мною. Ваша робота, ваші картини, вони напряму залежать від тих новин, які з'являються, від тих подій, які відбуваються в країні? Ну, зараз здебільшого так, але, ну, це все одно, це певна рефлексія, просто знову ж, якщо повертатись до мого діагнозу, то малювання для мене це ще й терапія. Тобто я, коли відчуваю там якийсь біль, але або мені просто треба висловитися, тобто я ну, фактично, я безкоштовно користуюсь такою, я сам собі психотерапевт. Тобто я просто розповів це, розповів перш за все сам собі, і трошки я відпускаю те, що в мене копить. Тобто дуже часто я не можу заспокоїтись, поки я не намалюю щось. Тобто мені треба... Тобто ви це створюєте в першу чергу для себе. Ви не думаєте про те, як це сприймуть люди, чи їм сподобається, чи не сподобається, чи будуть лайки. Ви про це ж не думаєте, чи думаєте? А саме про лайки, про кількість лайків, я на це не дуже орієнтуюся, ну, і це не є головною метою моїх робіт. От. Але, тим не менш, я часто раджусь зі своїми близькими друзями. Просто я їм показую, тобто, коли я щось зробив, я їм показую, бо мені просто цікаво, чи розуміють вони те, що я хотів сказати. І саме тому я орієнтуюсь на своїх близьких друзів, яких я добре знаю. Тобто мені цікава їх думка, чи зрозуміли вони те, що я хотів сказати. Тобто, ну, от так, от це для мене найголовніше, напевно. Бо є такі люди-орієнтири, скажімо, або люди, з якими приблизно там, ну, ти прямо на одній хвилі вже давно і знаєш особисто. От з такими людьми я ділюся безумовно, а потім просто потім викладаю на Фейсбуці, бо це
Для мене ще, ну, поки є така можливість, а для мене це ще і щоденники згадки, бо я дивлюся на те, що відбувалося там 10 років тому, там, ну, або там менше. Тобто я просто можу співставити те, що було тоді, те, що я відчував, і те, що зараз. Але у росіян є вже технологія, вони ламають сторінки, знищують їх і потім їх не відновиш, і навіть там керівництво Фейсбука нічого не може зробити. От, тож може статися так, що цей щоденник теж якби його знищать, але ну я розумію, що це не саме страшна втрата. Тобто я просто буду продовжувати робити те, що роблю. Ваші роботи вже розійшлися по світу. Якщо не помиляюся, а в перший рік повномасштабного вторгнення ви створили близько 500 робіт, так? Да, десь так. Ну, це взагалі до я і до наступу почав створювати роботу, присвячену саме наступу, який можливо скоро стане. Це просто в мене було відчуття, що це буде, і я просто не знав дати. Тобто, ну я от я тоді достатньо багато робіт зробив і такі прямі натяки ворогу про те, що ну краще вам сюди не суватися і там. І намагався зробити таке художнє мальфарство, там оборонні символи міст. Ну, тобто було багато робіт, але ну, в цілому просто до лютого там було ще кілька робіт про кохання, тобто поміж всім цим, тобто були і такі. No. Депресія, це ж стан абсолютної апатії. Скажіть, ви себе заставляєте деколи малювати? Робити щось? Ну, зараз останній час у мене немає, слава Богу, дуже сильних депресій, таких глибоких. Uh-huh. Сама важка остання, вона була 4 роки, і вона була саме після Майдану в 14-му році, це почалося, ну, після там майдану фази, після лікарні, потім почалася депресія. І певний час мені було дуже складно щось робити, ну, реально це було 5 хвилин, я щось роблю, потім десь годину мені треба було полежати. Але знову ж таки, завдяки цьому я навчився працювати швидко. Тобто все доволі швидко, ну, свої роботи доволі швидко. І, ну, да, і от під час депресії, як не дивно, більшість моїх робіт, вони були такі доволі світлі, добрі. І коли я вже почав розповідати це в голос, ну, багато хто людей здивувався, тому що ну ніхто не думав, що людина в стані депресії буде малювати саме так. Але це мій теж вибір такий власний. Я і знов ж таки це і терапія. Тобто я намагаюся навіть в таких станах шукати якесь світло, а от бо за яке буду чіплятися сам. І мені дуже приємно, що воно і допомагає і кимось іншим. Хоча ну депресія це дуже важкий стан, але. І він небезпечний стан для життя навіть. Але в той самий момент я розумію, що ну, краще триматися. Раніше краще вона проходить все одно. От. Але просто деякі з моїх друзів вже і побачать, що могло би статися після того, як вона закінчиться. А далі все ж таки йде життя, і ну, можна щось робити. Скажіть, будь ласка, а які з ваших робіт будуть представлені в нас тут в Чикаго цими вихідними? Ну, перш за все, це проєкти, які присвячені сам нашим захисникам, а не професійним військовим. Тазі я якось намалював військового, який вдягнув на себе костюм Миколая і прийшов, повернувся в родину. Це от єдина історія, яку я вигадав. Всі інші історії, у них є прототипи і справжні люди, і справжні історії, і причому по деяким сюжетам не одна, їх прям ну, там десятки і, ну, і навіть тисячі. Тобто, і на жаль, цей проєкт, я думав, що я буду його, тобто він не закінчений, тобто я його буду домальовувати і час від часу повертаюся до нього, але так багато стається навколо, що просто я не встигаю його там якби продовжувати вчасно і більше. І цих історій я вже знаю ну настільки багато, які би хотілося зафіксувати,
Але та кількість подій навколо, тобто завжди щось інше починаєш малювати, якась інша реакція. От, але я думаю, що цей проєкт буде ще з часом набагато більше. Ну, дай Боже, щоб сили були і взагалі. Я нагадаю для наших зараз слухачів, що... Ну, і взагалі життя, да. Я нагадаю для наших радіослухачів, що вже цими вихідними, в цю неділю, 11 лютого о 5 годині вечора в Чикаго, в Grand Gallery відбудеться виставка, вперше в Чикаго виставка Нікіти Тітова. Тому ми всіх запрошуємо, обов'язково прийдіть. І я від себе можу сказати, що ви не пожалкуєте, тому що це мистецтво, напевно, в моєму розумінні, найвищого рівня, яке може бути зараз під час війни. І те, що ті емоції, які вкладені в ці роботи, направду, вони глибинні, і сенси не менше глибинні. Це мінімалізм, який має максимальний результат. Отож, світлий художник темних часів, як вас вже зараз називають, Нікіта Тітов був сьогодні з нами. Дякуємо за те, що ви робите, і дякуємо за те, що ви справжній патріот своєї країни. Радіо UA Чикаго.